ззовні, то найбільш яскраво виглядало. Вон, опс, роз'їхалися. І давай одне навипередки іншому. Все, ми вже поряд. Зараз ми його побачимо. Ось він. Віу! Пуф! Ай, як прикро, що нічого не видно. Але ви все побачите. Фаєр-шоу лише починається. Тугомаш. Пам'ятаєте, що це за хрень? Це десерт. Відомі хробачі баггі. Не перше. Зустрічаються. Горять. Чудово. Інколи разом з хробаками. А! Справжнє циркове фаєр-шоу. А як зайшов? Як зайшов? Тягніть мішка, тягніть. В пісках. Що тут у нас за деревами? От і все. Сухарик. 4 лютого, вашій увазі. Околиці Кринків. Олешківський зачарований ліс. Вічно зелений. Як на узбережжі Хорватії десь. Робочня скаже, влітку писали. Так, точно. Саме влітку.